безумовно, забудівники будуть лобіювати свої інтереси, тому що ми це переживали і бачили в попередньому скликанні, я маю на увазі, з 2006 по 2010 рік. Нова міська рада дуже цікава по своїй конфігурації, дуже цікава. І міському голові, новообраному, чи це буде Марцинків, чи це буде Насалик, потрібно буде вживати весь дипломатичний, скажімо, якийсь досвід, тому що там треба дійсно бути дуже потужним дипломатом і якимось миротворцем для того, щоб от збалансувати оці неоднорідно таке депутатське середовище. Я буду цьому допомагати. Я буду цьому допомагати, тому що діяти по принципу чим гірше, тим краще. Я ніколи не діяв і не буду діяти. От. І тому я буду робити все, в чому моїх силах, застосовувати і свій дипломатичний тиск, і досвід регулювання, тому що я думаю, я показав на прохід двох скликань, що я вмію це робити для того, щоб максимально продуктивно працювала новообрана міська рада.